А черкаські політики у свята шукали родинного затишку. Такий висновок наші кореспонденти зробили, погортавши їхні сторінки у соціальних мережах. Так міський голова Сергій Даріч новий рік зустрічав вдома під гаслом Крим наш. Його перший заступник Тарас Хвиль свято провів із сім'єю біля домашньої ялинки. Позафракційний депутат міськради Сергій Ткаченко рік синьої кози також зустрічав із сім'єю та в синіх тонах. От депутат міськради від партії вільних демократів Микола Кудрявцев та Олександр Згіблов замість готувати олів'є перед Провели у тирі. Депутат та голова земельної комісії Богдан Колядко перед новим роком вітав ветеранів війни та людей з особливими потребами свого округу. От директор молодіжного ресурсного центру та очільниця батьківщини молодої Тетяна Артеменко зустріла 2015 у теплих краях.